Самый большой электрокардиографический скрининг по 260 параметрам за 52 дня. 22 433 обследованных. Василий, колеса и пища были вашими, поэтому без вас никак. Ура! Оплесками і сертифікатами, які засвідчили безпрецедентний в Україні рекорд, передувала важка робота без вихідних із вересня до листопада. З дня у день найвіддаленішими куточками області курсували 11 мобільних груп у складі сімейних лікарів, спеціально підготовлених у рамках програми «Здорова громада» та медиків першого добровольчого мобільного шпиталю. Останні жартували, мовляв, так релаксують після передової, доки на сході затища. Бо головна ідея ПДМШ – це коли не хворий, не пацієнт їде до лікаря, а лікар і високотехнологічне обладнання їдуть до пацієнта. По-іншому, відірвати селян від щоденних клопотів навіть задля їхнього ж здоров'я просто неможливо. Столичні фахівці були вражені, наскільки девальвоване поняття здоров'я у нашій глибинці. Мабуть, от найбільш те, що мене вразило, це була та жіночка в передінфарктному стані, яка вскочила на велосипед і поїхала годувати своїх свиней, тому що, ну, якщо не вона, то хто? Ця ситуація не нова для представників благодійного фонду. Реалізовуючи різні медичні проекти, зрозуміли, вирішувати проблеми медицини необхідно в першу чергу, тим паче на селі. Відтак і народилася ідея організації пересувних міні-шпиталів. Фонд взяв на себе місію акумуляції матеріально-фінансових ресурсів, організаційних, а шпиталь безпосередньо забезпечив професійні якісні медичні кадри, забезпечив логістику доїзду. Нам надзвичайно приємно, що партнером реалізації проєкту став перший національний аграрний кооператив. Це ті люди, які безпосередньо працюють на селі. Такий симбіоз громадськості, бізнесу і професійних медиків дав можливість реалізувати проєкт, практична користь якого очевидна. У багатьох селян критичні стани діагностували вже під час обстеження, надавали невідкладну допомогу і направляли у стаціонар. Отож, узагальнені дані кардіоскринінгу свідчать, що так званий стрес-індекс у селян удвічі вищої норми. У 82% виявили стійке підвищення артеріального тиску або близький до цього стан. У кожного другого фіксували надмірну вагу, що є першою причиною гіпертензії. Водночас не виявили наслідків впливу на здоров'я промислових викидів. Ми приймемо і будемо використовувати цей дуже класний, такий сучасний досвід мобільної медицини, тому що набагато легше привести сучасне обладнання до людей в село, ніж вести чи якось організовувати доставку цих людей в райони, центр чи в область. Тому перший національний аграрний кооператив буде створювати в своїй структурі медичні мобільні юніти, такі сучасні мобільні лікарні, які будуть приїжджати безпосередньо до людей в село і надавати їм весь перелік медичних послуг. Рекорд, упевнені ті, хто його забезпечив, перший, але далеко не останній, бо має благородну мету поліпшення якості життя у селі. Разом ми можемо все.